Немічні і старенькі під час війни особливо безпомічні. Декого з них вдалося евакуювати рідним і волонтерам. Як доводилось тим, хто залишились самі посеред війни, кому не було куди втікати? Олеся Турчин про притулок в Ворзелі, куди місцеві волонтери під обстрілами перевезли немічних з усього селища і вберегли всіх 35 своїх підопічних. Спокій передмістя, свіже повітря, невеликий житловий комплекс для молодих сімей. Одним снарядом ця ідилія знищена вщент. 17 березня снаряд від Російської Федерації попав у наш будинок. Загалом у нас тут 160 квартир. Юлія з сім'єю мешкають у цьому будинку. Жінка показує нам наслідки окупантського обстрілу. Це залишки 4-го поверху, куди потрапив снаряд. Саме ось цю частину, його там видно, він в стіні в самій. В 8-й була вже пожежа, яка локалізувалася повністю на всю частину першого поверху. І таким чином ця пожежа знищила вщент майже весь 4-й поверх. Мешканці будинку та їхні сусіди самотужки кинулись гасити полум'я. Гасили хлопці своїми силами, як могли, огнетушителями, водою. Потім побачили, що загасити верх не можна, воно ж пішло по всьому. То вони стояли всі, оттягувалися, горіли, що падало, і тушили низ, щоб всей дом не згорів. Щоб тільки коли вже погорили, то верхні етажі. Тушили до 6 ранку. Пані Марія жила на першому поверсі. Її квартира майже не постраждала, проте без води, в холоді та з паралізованим після інсульту чоловіком жінка не могла дати собі раду. Порятунком став тимчасовий прихисток, який організували місцеві волонтери. Сюди і перевезли жінку із чоловіком. Вони взяли тачку, положили подон, на подон положили матрас, і всі ці хлопці, що тут перевезли, мені чоловіка сюди. А він, взагалі, він навіть сідати не може. Так що дякувати хлопцям, вони перевезли нас в тепло, в добро. Ну, і ми... Тут це в приміщенні колишнього літнього релігійного табору у Ворзелі. У нас багато людей було, які дійсно нуждались в допомозі. І ми вирішили тут це зберегти. І сюди всіх лежачих, які нуждались в допомозі, ми тут запустили такий комплекс. Загалом у комплексі мешкає 35 людей. Більшість із них ледь пересуваються або взагалі не можуть самостійно рухатися чи дбати про себе, особливо під обстрілами. Я залишився один. Один. Дочки, війна розкидала всіх нас. І привезли сюди. Голодні роки пережила війну, я дитинство пам'ятаю, все війну. Ну, а це дуже тяжко пережила. Бомбіжка ця, розруха, кому вона треба? Люди жили мирно, ожог, бачите, отримала ожог. Це кип'яток вилився цей кирпичів на руку. Саме місцеві волонтери та цей центр стали для них прихистком посеред війни. Хлопці знаходять дрова, носять воду. Під час окупації робили вилазки через позиції за продуктами. Нам топлять, нам їсточки дають, водичку дають, усе. Так що дякуємо ми, звісно. Ми дуже перед ними преклоняємося, тому що якби не ці хлопці, то я не знаю, що було. Ми б там би всі пропали. Є дійсно люди, які збирали волонтерку і завозили її нам в Україну. Тобто вона доходила до Києва, і ми її туди виходили і забирали. Тобто це було, скажімо, дуже опасно. Але ми її забирали, завозили, роздавали сухпайки, роздавали все. Дівчата, а серед них і Юля, квартира якої постраждала під час пожежі, займаються їжею, допомагають доглядати немічних, а під час бомбардувань водили тих стареньких, хто може самостійно рухатися, до бомбосховища. Ось під такими ковдрами ми накривали пансіонерів від холоду, мою дитину, от, в три ковдри, ховалися від такої низької температури. Там у нас далі стояла вода, свічки, і таким чином ми трошки освітлювали цю територію. Ті ж, хто не в змозі рухатися, так і залишалися у своїх кімнатах під час обстрілів. Лише з однією надією – Бог захистить. Сюди осколок, тільки він ту сторону побив, а цю ні. Ну. Да. Тут так стріляло, день і ніч стріляло. Прикрию одіяном і все, і сама сижу.
Бог милував, у притулку усі цілі. Його мешканці та їхні родичі не втомлюються дякувати волонтерам, які взялись рятувати їх у вирі війни. Та попри свій вік і негаразди, сподіваються ще прожити довгі та мирні роки. Скоро буде юбілей 85. Приїжджайте на юбілей. Олеся Турчин, Сергій Приходько, телеканал «Київ».